100-метровий державний прапор пронесли вулицями обласного центру Закарпаття. Його розгорнули на театральній площі і далі сотні ужгородців пройшли зі стягом через пішохідний міст до площі Народної. Я можу вільно сказати, що я українка і я горжусь цим. Більшість з учасників святкової ходи вдягнули вишиванки. Національне вбрання стало звичним на щодень для багатьох українців. Я її купила ще минулому році і, знаєте, якось я її не вдягала, але в цьому році вже починаю її вдягати майже кожного дня. Вона для мене, це для мене найкращий одяг зараз. Настільки масового параду у вишиванках, та ще й зі 100-метровим прапором, Ужгород ще не бачив, переконують містяни. Перше Ужгород почав підніматись під час Майдану. Якщо раніше це було просто свято як календаря, то тепер вже відчувається дійсно в душі воно, в серці. Парад бачили і на іншому боці Ужа. Там з нагоди свята проходив ярмарок. Коли несли прапор, це дуже такий процес єднання, дуже гарно все, дуже сподобалось. Багато людей, всі такі приємні, в вишиванках, дуже гарно. Наше національне свято відзначали і гості з інших країн. Спеціальні зостави сьогодні, аби увидіти вашу незалежність. Дуже мені подобається, серцем і духом я з вами. У рамках відзначення Дня Незалежності в Ужгороді пройшов фестиваль «Карпатський Вавилон». Організаторам та гостям цього свята навіть вдалося встановити рекорд. Найдовший гостинний стіл довжиною більш ніж 50 метрів зібрав охочих спробувати 16 страв різних національних кухонь. Розмовляючи на різних мовах, на венгерській, на українській, на словацькій, на російській мові, де в Закарпатті воно таке і є. І все одно люди залишаються так само толерантні і знаходять спільну мову. Досягнення зафіксували офіційні представники Книги рекордів України. А підприємця Олександра Махоткіна, котрий нагодував найбільше гостей, нагородили премією. Засновник благодійного фонду «Рідний край» Олександр Ледида вручив нагороду. Я сьогодні бачу, скільки людей приїжджає в Ужгород, скільки проводить різного рівня фестивалів, спортивних змагань. Це показує, що ми сьогодні взяли досить добрий старт і нам це треба утримувати і розвивати. Загалом близько 10 тисяч ужгородців та гостей міста взяли участь у відзначенні Дня Незалежності. Попри святкування, містяни ні на хвилину не забували про події на сході країни. Кожен охочий долучався до акції зі збору коштів на потреби наших військових, які тривали в центрі Ужгорода.